Екзотаріум в Ужгороді. Тут проживає близько сотні тварин, яким потрібне постійне тепло, розповідає власник Олег Диба. За його словами, відключення світла більше ніж на 3 години зашкодить тваринам. Для нас відключення світла – це не просто проблема. Це, якщо це трошки довше буде, це, по суті, смертельно. Та смертельно в прямому розумінні, бо більшість тварин, які тут є, а це екзотичні теплолюбові тварини, вони просто загинуть. Тобто, якщо відключення 3 години, це може бути трошки так більш-менш спокійно перенесено, то якщо це буде більше 10 годин, чи там доба, це вже почнуть відмирати спочатку морські акваріуми, де просто без кисню і без води не можуть бути. Ну, тваринки, та без руху води взагалі. Так, потім в більшості, ви якщо бачили, тут в більшості тераріумів, в акваріумі є обігравячі, причому досить потужні. І замінити їх навіть генератором потужним неможливо. Ужгородка Ангеліна Стегура каже, до віялових відключень електроенергії вже підготувалася. Запаслась водою, взяла павербанки, принесла з підвалу сумку-холодильник, яку ми зазвичай брали на природу. Бо цим холодильником, на жаль, під час відключення користуватися не зможемо. Графіки погодинних відключень розробили обленерго разом з військовою адміністрацією, каже речник Закарпатської ОВА Роман Молдавчук. Планові відключення – це, звичайно, те, чого ми домагаємося, щоб воно так було, але, знову ж таки, за командою «Укренерго» може бути застосоване аварійне відключення будь-де і не по графіку. Тобто, якщо виникає така потреба в енергетичній системі, надзвичайна ситуація, аварійна ситуація, поступає сигнал, за 15 хвилин він повинен бути виконаний. Тому, на жаль, навіть ці графіки не убезпечують нас від того, що може бути застосоване будь-де аварійне відключення без попередження. За словами Романа Молдавчука, через аварійне відключення світла військова адміністрація Закарпаття рекомендує людям зробити запаси води, придбати ліхтарі та павербанки. Оксана Ушакова, Леонтій Колишин, Суспільне новини.